Не один рік підприємець розводить коней, а вважається, що саме ці тварини, а точніше верхова їзда, сприятливо впливають на хворих з неврологічними порушеннями. Іпотерапія підрозуміває під собою цілий комплекс. Це не є тільки катання на конях. В комплексі іпотерапії має участвувати як мінімум 3 людини. Це одна людина, яка займається конем, яка веде того коня, щоб кінь правильно і адекватно вів себе. Друга людина – це яка інструктор, який займається з дитиною. Дитина, яка знаходиться на коні, вона робить спеціальні вправи, вона займає спеціальні пози, вона лягає, встає, повертається вправо, вліво. І третя людина, яка пише ці всі програми, це лікар, який слідкує за тим, щоб і інструктор по коням, і інструктор, який займається з дитиною, робив правильні вправи. На 3,8 гектарах землі повинні розташуватися стайні, власне приміщення реабілітаційного центру та готельний комплекс для батьків хворих дітей. Тут планується побудувати конюшню велику з готелем над конюшнею 24 на 14 коней і 17 чоловік зверху готель. Тут планується побудувати рекреаційну зону, яка буде в себе включати спортивні майданчики для заняття з дітьми, де будуть реабілітаційний центр, де буде медицинський центр, де буде поставлене обладнання для діагностування хвороб у людей. Тим не менше, не всім ідея створення такого центру до вподоби. Депутат районної ради від єдиного центру, за словами підприємця, налаштовує сільських депутатів, аби ті виступали проти будівництва реабілітаційного комплексу. Причина доволі цікава. Ну чому проти? Та тому що, ну якщо, допустимо, хочете ту землю, ви мали в першу чергу зробити щось для села або для сільського бюджету. Це позиція вашої політичної сили? Мої політичної сили. Ви представляєте політичну силу. Ви все робите для того, щоб інвестор не зайшов. Депутати у свій час дали дозвіл на оформлення документації, яка коштує недешево, а тепер відмовляються доводити справу до кінця. Незрозуміла така позиція і сільському голові, який не проти будівництва реабілітаційного центру. Якби було побудований такий комплекс, я знаю, що до будівництва цього комплексу будуть залучатися інвестори з Угорщини. Якби був побудований такий комплекс, то, я думаю, інвестиції б до нас прийшли, появилися робочі місця у нас і була б, ну, якби для можливість лікуватися людям і десь якісь профілактичні такі заходи проводити. До речі, вже не вперше, за словами підприємця, тут блокують ухвалення подібних рішень. Нещодавно декілька гектарів землі під будівництво готельного комплексу хотіли взяти в оренду або викупити іспанські інвестори. Село одержало б робочі місця і колосальні надходження до бюджету та дитячий садок, побудований за останнім словом техніки, як бонус. Не судилося. Саме на цьому місці іспанські інвестори прагнули побудувати садок для дітей верхньої Визниці. Однак збори, на яких мали вирішуватися земельні питання, були зірвані. Через постійні затягування іспанці відмовилися від своїх планів, а дітвора з Визниці ходить у садок до сусідніх сіл. Адже дитячий виховний заклад села, який перенесли в приміщення сільської ради, не здатен прийняти всю малечу населеного пункту, адже приміщення дитсадка зруйноване. Тим не менше, як зазначив пан Герей, через намовляння депутата районної ради громада і далі проти інвесторів. І це в той час, коли бюджет села не має навіть коштів, аби оплатити роботу працівників сільради. А щодо будівництва реабілітаційного центру, депутати сільської ради повинні остаточно визначитися на сесії, яка відбудеться 2 листопада. До слова, відмова від його будівництва може викликати і чималий міжнародний скандал. Чому? Більше у підсумковій програмі «7 днів».